І про волонтерський рух в Україні говорять в світі дуже-дуже багато. І скільки людей, скільки сил, скільки наснаги, бажання допомагати в наших людей, в наших чернівчан і буковинці. І вже просто зараз у нашій студії одна з найбільш активних волонтерів, яка впродовж багатьох років допомагає і попри все, не покладаючи рук, допомагає нашим буковинцям, допомагають нашим на Сході. В нашій студії Катерина Пономарьова, голова волонтерського руху Буковини. Доброго вам ранку. Доброго ранку. З яким настроєм ви завітали до нашої студії розповідати? Тому що, якщо чесно, знаємо, що наприкінці тижня ваш настрій був таким дещо кепським. Дещо втомленим, напевно. Але за вихідні я набралася сил, набралася настрою, тому настрій чудовий. І ви вже готові реалізувати нові проекти, але спершу поговоримо про те, про що ми бачили в попередньому сюжеті. Нещодавно ви відправили 8 тисяч пар взуття нашим військовим на схід. Власне, хто допомагав при організації ось цієї акції, які були, можливо, проблеми, з якими ви зіткнулися? Ну, хто допомагав? Я завжди кажу, що наша організація називається «Волонтерський рух Буковини», тому кожна людина може долучитися і стати частинкою цього волонтерського руху Буковини насправді, тому що це не лише члени організації. Насправді нам дуже помогли хлопці з ДСНС. До речі, ми не звертаємося до людей от окремо, комусь телефонуємо, ми просто, от я пишу пост в Фейсбуці, і я дивлюся на те, як реагують люди. Тобто бажання людини для мене особисто означає дуже багато, набагато більше, ніж просто там зателефонувати і сказати: «Дайте нам хлопців». Ні. Ми чекаємо, хто сам відгукнеться. От коли люди відгукуються, от нас було там біля 35-40 людей, і це досить багато. Фактично, членів нашої організації там було 5. Розумієте? Це відгукнулися люди, це були і переселенці, це були наші просто люди. Ну, просто-просто люди зібралися і просто завантажили це взуття, дитяче взуття, яке поїхало в 9 точок України. Це скільки часу вдалося зібрати кошти от на це взуття, просто взуття? Ні, взуття нам це подарували. Подарували. Так. Це мій знайомий підприємець мені зателефонував і запропонував подарувати нам таку кількість взуття. Він навіть, якщо чесно, чітко не знав кількість. Він сказав, що там десь приблизно 8 тисяч пар взуття. І він захотів, щоб це поїхало до діток, які зараз, напевно, найбільш потребують нашої допомоги. Це дітки в прифронтових зонах, прифронтових інтернатах, прифронтових містах, сіра зона. І, звичайно, у нас комунікації настільки налагоджені ще з 2014 року з волонтерами, з усіма по всій країні, да, що зробити таку логістику, куди скільки пар їде, ну, зайняло десь години 3. Ого. І, до речі, ви говорили про те, що взуття, справді, це така річ, що вона була необхідна. Дітям, ось взагалі, чого нині потребують люди і окремо наші військові на Сході? Тому що в нас є можливість зараз звернутися до телеглядачів, все ж таки сказати, чого зараз найбільше не вистачає, чого потребує суспільство. Ну, ми при необхідності допомагаємо зараз військовим ліками, ліками. Угу. Тобто, ніякими іншими речами ми зараз не займаємося, але ліки постійно потрібні, зимою потрібні протизастудні. От скільки у нас там є грошей певних, збирається, да, от саме на ліки, тому що у нас все так цілеспрямовано збирається, ми обов'язково відправляємо ліки. Ну і, звичайно, напевно, ніхто не відмовиться від якихось солодощів чи кави. Так? А за людей, ну, я скажу так, от, наприклад, у нас, да, от переселенці, да, скажімо так, Чернівця, і ніби вони одіті, і ніби обуті, але народжуються діточки, постійно потрібні коляски, візочки дитячі, потрібні манежі, потрібні ліжечка. Тобто ми не припиняємо цю допомогу, вона просто не стала настільки значною, як вона була в 2014-2015 році, коли люди приїжджали там, ну, реально там в сланцах і в майках, але допомогу ми не зупинили, і тобто вона постійно людям потрібна. Взагалі, як це бути благодійником сьогодні? Тому що ми знаємо, що волонтерський рух став активнішим в часи Майдану і окупації Криму, і дуже багато хто відійшов від саме волонтерства. Як це бути волонтером в нині час? Ну, саме головне не згоріти. Я, наприклад, завжди всім кажу, ну, у нас невелика волонтерська організація, насправді це так здається, що у нас дуже багато, у нас таких активних 7 чоловік, 7 людей всього в організації. Але саме головне – робити те, від чого ти отримуєш задоволення. Коли ти робиш те, що бажає дійсно твоє серце,
І ніколи не заставляти людину робити те, що їй не подобається. Тобто, от у нас є в організації люди, от у нас є психолог. Да? Він займається з дітками, він займався дуже багато з переселенцями. Але ми його не заставляємо щось робити таке, що робимо ми. Тому що він не буде малювати пряник. Він психолог, він зовсім інший напрямок тягне. І якщо ми так правильно розподілити ці обов'язки, то тоді людина не зграє. А якщо людина не зграє і отримує цей кайф, да, цей драйв від того, що він зробив, він ніколи не залишить цю роботу. Хто може звернутися до вашої організації за допомогою? Ну, наразі у нас самий такий пріоритетний наш проект, який ми розпочали минулого року, але він у нас лише так розкачується, там, так назвемо. Це наш проект «Дитячий мобільний хоспіс». Це допомога важкохворим і невиліковно хворим діткам. Він у нас зараз в пріоритеті, тому що це діти, які потребують дуже коштовної допомоги. І під час ми стикаємося з такими речами, от коли от в ці дні опускаються руки, да? Коли ти ліки дитині не можеш купити ні за які гроші, наприклад, в Україні. Да? І от тоді ти просто не розумієш, що робити. От це наш пріоритетний проект. Ми допомагаємо психлікарні нашій. Так, у нас є навіть проект, такий спільний проект змінити психлікарні. І у нас є переселенці, звичайно. Ми допомагаємо лікарям, хлопцям, навіть які тут знаходяться. Це хлопці з інвалідності, учасники бойових дій. І в принципі, от у нас це самі такі основні проекти. Ми не відмовимо, якщо людина якась прийде і скаже, що їй там потрібно щось отримати на складі, чи отримати якесь взуття. Чим можемо, ми допомагаємо всім. Ось якраз про цей проект ви заговорили в декількох словах, допомога змінити психлікарню. Розкажіть, що вже вдалося реалізувати, які успіхи? Взагалі, ми от в психлікарню прийшли вперше в 2014 році. Тоді ми купували ліжка, коли робили реабілітаційний центр для бійців. Ми купували туди ліжка, тумбочки, приносили ліки. І от якось ми так затрималися. Що зроблено? Зроблено дитяче відділення психлікарні. Звичайно, воно зроблено за бюджетні кошти. Але ми теж доклали свої руки, ми там купили дуже багато всього, зробили сенсорну кімнату. І саме головне, що ми минулого року зробили двір. Для нас це було надважливо, цей дитячий майданчик, де діти можуть активно проводити свій час, а не просто там сидіти біля якогось пеня, так скажу, як було раніше, чи на якійсь славці, і просто там спостерігати цілий день за тим, як за парканом ходять люди. Для нас було надважливо зробити їм комфортні умови перебування. Так? Ми купили майже всі будівельні матеріали для ремонту 9-го відділення. Вона наразі вже повністю зроблена. Мені прислали фотографії, ще навіть там не була. Але перед тим ми туди купили нові ліжка. Тобто 9-те відділення фактично готове. Ми його так потрохи. Це так настільки важко робити психлікарню, тому що багато людей не розуміє. От розуміють, дитина хвора, от розуміють, переселенцю потрібен візочок, і не розуміють, в яких умовах перебувають під час наші пацієнти психлікарні. Тому що чому? Відділення закриті. Про це майже ніхто не говорить. Зайти туди просто так, просто так. Бояться ніхто... або не хочуть, насправді. Так, але психічні хвороби не є заразними, розумієте? І я завжди кажуть від тюрми, ми не зарікайся. А я можу додати ще, що ніхто не застрахований, ні від чого в принципі. І зараз ми закінчили ремонт, майстри закінчили ремонт столової 13-го відділення, там де бабулі і дідулі важко хворі знаходяться. Нам зараз потрібно туди купити столи і стільці, і столова вже буде готова. Столова, знаєте, але це ж глобально, це ж заміна дверей, це ж дуже глобально так, всього так. робиться. І дуже важко, якщо чесно, зібрати гроші на допомогу психлікарні. Але є люди, які доєднуються. Перше відділення зараз робили ремонт, люди, які владика Лангвін, наскільки я знаю, оплатив, не знаю, там будматеріалами допоміг. І так само перше відділення робили всі ремонт. Тобто це ж можуть любі люди долучитися, це ж не обов'язково робити через нас, правда? Це ж можна просто прийти і зробити свій кусочок роботи. Ось якраз ми заговорили так про проекти, то можливо ще в декілька словах розкажете, над якими проектами нині працюєте, над якими хочете працювати, можливо вам потрібна якась допомога, щоб люди могли долучитися. Бажання у нас дуже багато, але, я кажу, поки пріоритетний проект – це дитячий мобільний хоспіс. Ми дуже хочемо, щоб він розвивався, ми хочемо, щоб він міг охопити область. Тобто ми будемо крокувати в цьому. Поки що ми охоплюємо лише місто, і так
так важко, дуже важко, тому що дуже багато всього потрібно для цього, але ми знаємо, що по області дуже багато є діток, які потребують такої паліативної допомоги, і ну, ми будемо рухатися в цьому плані поки що. Ми знаємо про ваш проект «Арт-майстерня», розповідайте про нього. Цей проект працює, він працює вже майже 2 роки. Ми спочатку, коли побачили, да, дітки, от, ну, дітки лікуються в психлікарні, але мало, у нас просто так, ну, закон такий, в нас мало приділяється уваги, у нас взагалі ерготерапія там відмінена, да, трудотерапія по закону. І діти під час не мають чим зайнятися. І от ми так вирішили, наш от якраз психолог наш Дмитро, і не байдужі інші люди, які мають якісь творчі здібності, приходять раз у тиждень, ми це робимо у п'ятницю, до діток, і з дітками займаємося різними там всякими арт-терапіями. Це було, що там лише не було. Відліпки, да, і закінчуємо малюнками, і вони там роблять різні квілінги. В общем, діти зайняті, і діти дуже чекають своїх майстрів, я вже так це називаю. І для дітей проводяться різні заняття. Є індивідуальні, да? Людина виготовляє те, що. А є колективні, які психологічно, ну, психологічно дуже дітей розвантажують і вчать їх бути в соціумі. Тому що, наприклад, тут ми робили практики з пластиліну, ми робили ліс. Ну, ліс, це ж кожна людина, кожна дитина має зробити свою частинку лісу, в того, щоб от получився комбінацію. Да, це все скомбінувати, або якісь спільні такі на ватмані великі малюнки, да, що потрібно, щоб зробився якийсь комплекс. Дуже бракує дітям цим уваги, насправді, от ми бачимо багатьом. Тому що коли от я отримала, це просто печаль, от моя печаль, коли от один малюнок, да, от якраз спільний малюнок, і перше місце, да, серед малюнка займає лікарня. Лікарня, там десь маленький будиночок, ну, хто психолог, він це розуміє, і якась зупинка, знаєте, це означає, що світ цих дітей... Обмежений в лікарні. Обмежений лікарнею, будинком, і десь там якоюсь зупинкою, на якійсь вони сідають там в тролейбус чи автобус. Це дуже сумно, і от для цього ми це і робимо, для того, щоб діти отримали більше інформації, більше навичок. І нам постійно, от якраз от я можу сказати, що нам тут постійно потрібні матеріали. Потрібні матеріали, тому що вони дороговартісні, нам потрібні фарби, пензлики, папір, кольоровий папір, в общем, все, що підходить до арт-терапії, нам підходить, нам дуже потрібно. А ось їм подобається, якими емоціями вони діляться, можливо, з вами, коли вони це розмальовують, як вони знаходять спільну мову в колективі між собою? Ну, спільну мову вони знаходять, їм подобається дуже дітям. Є такі дітки, які не мають можливості навіть приймати участь в цих заняттях, є такі дітки, які відмовляються, але от поки вони там лежать, вони там дивляться, як роблять інші дітки, і наступний, можливо, ще наступний тиждень вони також долучаються. Дуже гарні емоції, тому що вони, коли бачать, що вони можуть щось зробити своїми руками, для них це настільки важливо, вони там показують. От у нас там хлопчик лежав, він зараз вже виріс, він вже став дорослим, йому виповнилося 18 років, він майже нічого не бачить. Він свої малюнки, от коли приносив, він от так от ніс свій малюнок, щоб показати нам, що він зробив, що він намалював. Тобто вони настільки пишаються собою, коли це зробили, коли їм вдалося, що це дуже велика насправді справа. Що здається такою дрібницею. Для так, них це не дрібниця. Для них це не дрібниця. Відчувають підтримку. Ще, можливо, якісь, можливо, ці роботи ви виставляєте, можливо, можна якийсь аукціон зробити з таких робіт. Ми робили роботи, ми робили аукціони з таких робіт, і ми плануємо, є у нас таке в планах, у нас навіть вже відкрита десь понад 2 роки сторінка, вона там називається, у нас барви. Я вже забула «Барви життя». Ми хочемо виставляти роботи діток і продавати їх. Ми пробували, якось у нас не пішло. І ми того так раз і зробили крок назад. Ну, ми повернемося обов'язково до цього питання, тому що ми взагалі от вважаємо, що дитина має розуміти, от дитина, наприклад, да, дитині 12-13 років, вона має розуміти, що навіть знаходячись в психлікарні, маючи якісь вади, вона може заробити кошти. От для нас це дуже важливо, щоб люди розуміли, що вони можуть заробити кошти своїми руками. От у нас дітки розмальовували сумки текстильні, наприклад, да, текстильними фарбами. Декілька ми продали, одну, наприклад, купила собі я. Так, а ось ви розказали про те, що ви пишете дописи у Фейсбуці про те, що потрібна допомога. Взагалі, люди радо долучаються. Звичайні переходжі, звичайні користувачі соціальних мереж. Вони пишуть в коментарях, вони телефонують, вони йдуть в центр, вони все ж таки хочуть допомагати. Є ось це бажання стати кращим і комусь допомогти. Люди хочуть допомагати. Люди хочуть допомагати, і от коли я там чую, що люди стали байдужими, це не зовсім правда. Люди не стали байдужими.
Люди хочуть бачити чесність, звітність, прозорість. Тоді вони допомагають організаціям. Але дуже багато людей хочуть допомагати самі. І от ми перед Новим роком робили таку акцію. От я не кажу феї, да, я кажу помічники Святого Миколая. Я навіть казала так втіхаря олені. До вас приїдуть ваші олені від Святого Миколая. І у нас кожна людина мала можливість взяти дитинку важко хвору або невиліковно хвору, і привітати її святом Святого Миколая. Це була така акція, яка показала, наскільки люди хочуть допомагати. Тих дітей розхапали, от я так скажу, як гарячі пиріжки просто, розумієте? Тобто я не встигала виставляти дитину за її історію, так тут же знаходився її помічник Чарівник. Святого Миколая, який хотів цю дитину привітати. До деяких дітей поїхали люди самостійно. До деяких людей люди морально були не готові побачити нездорову дитину, і вони приносили подарунки в наш центр, але долучаються люди миттєво насправді. Головне, щоб людина розуміла, що це дійсно потрібно. Да? Якщо ти там напишеш якусь дурницю, да? Напевно, ніхто це не побачить. А якщо ти пишеш дійсно такі речі, які за душу, напевно, хапають, да? Люди відгукуються моментально просто. І у нас буквально є 2 хвилинки, то є чудова нагода звернутися до усіх буковинців, можливо, знову ж таки заохотити їх і ще раз наголосити на тому, що нині необхідно і з якою допомогою можна звернутися до вас. По-перше, нам обов'язково потрібні, завжди потрібні підгузки. Завжди потрібні підгузки, але які саме ви можете звертатися до нас і отримувати цю інформацію, тому що кожній дитині підходять різні. Нам потрібні постійно дороговартісні ліки. Для цього на нашій сторінці постійно йде збір коштів, тому що є ліки, які, по-перше, ліки потрібно придбати лише в аптеці. Нам потрібні матеріали для арт-терапії з дітками. Завжди вони потрібні, тому що арт-терапію завжди проходять. Нам потрібні візочки, тому що у нас народжуються дітки. От нещодавно до нас звернулися люди, знову вони чекають дитину, їм потрібен дитячий візочок. І нам потрібна ваша підтримка, тому що потрібна підтримка репостом, да, інформаційна підтримка, руками підтримка деколи. Деколи машина нам потрібна, буває, що от немає нічого під руками. Я звертаюся до всіх людей, щоб ви слідкували за тим, що відбувається, напевно, на нашій сторінці в Фейсбуці. І у нас постійно якісь сумасшедші, бешені потреби, і кожна людина може долучитися до дійсного волонтерського руху Буковини і зробити якісь добрі справи. Ми вам дякуємо, так що ви сьогодні були з нами. Дякуємо вам за те, що робите таку благородну справу. І все ж таки сподіваємося, що ви почули слова нашої гості. Ви тепер радо будете до цього долучатися до такої доброї справи.